Певно, немає також більшого щастя і священнику мати таку велику радість, таку втіху, таку милість, єднати людські серця, людські долі, єднати і просити в Бога благословіння про долю, про щастя. Доля вже прийшла, тому що, як ми кажемо, небо безхмарне і небо безцінне, тобто безцінне має на увазі. І цей простір єднає серця людські, не маючи різниці з якого села, чи з якого краю, чи міста, навіть країни. І для когось може бути і загадкою, яким чином сталося так, що ці наречені сьогодні стоять на цьому весільному рушнику. Але ж це є все воля Божа, промисл Божий і заслуга кожної людини із нас. А в даному часі ми говоримо про тих наречених, і про ці дві великі родини, які сьогодні з'єдналися в одну велику побожну християнську родину і новостворену сім'ю. Звичайно, кожен із нас сьогодні радіє, радіємо і ми. І хочеться, звичайно, доповнити і коротенько десь восхвалити, повісти про нареченого. Ми знаємо всі, що це також побожна родина. І Мирона я знаю дуже давно, від того часу, як я прийшов тільки на парафію. Він це ще був маленьким, відносно маленьким, вже в церкві прислуговував. І також це його місія, це місіонерність, це любов, шана до храму, до ближнього, до Бога. Вона зростала і зростає, і я вірю, що буде зростати. Сказав отець про наречену, що дійсно побожна. Це так Господь зволив, щоб це було дійсно ці два дерева, які би ще вокруг себе мали таку міцну основу, як тих прекрасних дітей. Не забувайте зробити те, від чого вас, чого вам вимагає церква, Господь і батьківський обов'язок. Пам'ятайте, що якщо з'являться діти, це як ці ваші квіти, ці ваші плоди, це є плід вашої любові, вашого щастя. Ви повинні також їм дати те, і ще може і більше, якщо зможете, що дали вам ваші батьки. Це любов до Бога, до ближнього, до церкви. І всього того, тих чеснот, через які якраз будете ви щасливими, якщо ви будете робити це. Пам'ятайте, як сказав отець, що дійсно щастя ви не побудуєте без взаємного прощення. Тому що немає людини, як кажуть в молитві, яка б жила і не зрішила один Господь. І якщо будете прощати один одного, будете любити один одного, будете доповнювати один одного, як сказано євангелистом, навчіться носити тягарі один одного і потім пізнають, що ви мої учні, що ви є одне одного, доповняєте, бо сказано було в молитві, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Якщо ви будете єдине ціле, тобто будете все разом ділити і роботу, і достаток, і любов, і радість, і утіху, це все буде вам приємно, вам буде легко йти по життю, і ви будете щасливими. Звичайно, хочеться побажати і того, що дійсно подяку скласти тим батькам за їхню невтомну працю, за їхню ласку, любов і доброту. Хочу зауважити, що на тому ваша місія ще не закінчилася. Ви далі є батьками, ви далі є дітьми. І ви повинні Богу дякувати і їх так любити і шанувати. І віднині вони у вас є спільними. У вас не повинно бути це мої, це мої батьки. Це є наші батьки. Це є наша любов, це щастя, яке нам дало життя. Нас вигодували, виростили, вивчили, пустили в люди і сьогодні благословляють на спільне життя, і заносили молитви, і будуть заносити ще не раз, поки їхнє серце буде битися. Вони завжди будуть за вас переживати, завжди будуть за вами тужити, і старайтеся їх ніколи не засмучувати. Своїми поступками, своїми думками, ділами. Відвідуйте, любіть їх, шануйте, бо тому що, коли втратите, ви пошкодуєте, але не повернете. Нехай ваше щастя завжди лється рікою. Нехай ласка Господня всьому вам сприяє, а Господь – здоров'я, добра і многих, і благих років
всім вам посилає. Спаси Господи. Нагая літа. Хай сонце щастя.